Різдво Христове – це родинне свято, яке асоціюється із очікуванням добра, із мріями про краще майбутнє, із сподіваннями про реалізацію задумів. Тому я щиро вітаю вас зі святом і щиро бажаю, щоб Різдво Христове стало початком реалізації ваших планів і амбітних проєктів, осяяло вашу домівку добром і добробутом, дало вам сил, енергії і успіху. Нехай Різдво зворушить і зігріє серце кожного з нас, сповнить нас силою добра і любові, віри і надії. Христос народився! Щиро бажаю світлого різдвяного настрою, душевного тепла і гармонії в родини, достатку в оселі. І, як кажуть у народі, дай Боже всі свята зустріти, провести і ще й за рік діждати. Надзвичайно цікавої, щасливої і радісної нової сторінки вашого життя, різдвяного дива і внутрішньої посмішки. Зі світлим святом Різдва Христового! Щастя, добробуту, стабільності і впевненості в майбутньому! Христос народився! Славімо Його! Богся рождає, хто ж то може знати, Ісус на ім'я і Марія мати. Тут нагали чудеця, рождено гадається. Пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський допомагає. Тут ангели чудеця рождаються, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же. І ми несвірно к ньому прибігаємо, рожденому Богу славу й честь віддаємо. Тут ангели чудяться, рождено дається, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же. Зичим вам здоров'я, сили, щоб ніколи не хворіли, щоб пісні навкруг дзвеніли, щоб лунав веселий сміх. І з Різдвом, і з Новим роком ми вітаємо вас всіх! Христос все рождає! Славімо Його!